19 мільйонів 700 тисяч, тобто 50% українців є регулярними користувачами мережі інтернет. І з кожним роком ця цифра стрімко зростає. Поповнюється і ринок телекомунікаційних послуг, з'являються нові провайдери. Це дає користувачам можливість вибору. Відкрите акціонерне товариство «Донбаські електронні комунікації», яке представляє торгову марку «Матрікс», телекомунікаційне підприємство, яке успішно працює в Донецьку вже протягом 11 років. Тепер пропонує свої послуги і в Красноармійську. Компанія «Донбаські електронні комунікації», торгова марка «Матрікс», отримала всі необхідні розрішительні документи для початку роботи в місті Красноармійське по будівництву телекомунікаційної сіті. У нас є необхідні ліцензії, розрішительні письма від горосполкому, заключений договір з КП «Красноармійський ЦС». Тобто роботи виконуються в відповідності з утвердженим і согласованим проєктом, в якому предусмотрені всі необхідні нормативні ДБН, СНІП і так далі. Роботи з прокладання мереж інтернет-провайдер «Матрікс» виконує досить акуратно, за допомогою алмазної коронки, не залишаючи дірок чи відвалених шматків штукатурки. Ми проводимо буріння перекриттів для установки технологічних отверстий з найменшим поврежденням бетонних покриттів, працюючи при цьому алмазними коронками, які при буренні бетону не пробивають, а висверлюють це отверстие, не нарушаючи при цьому конструктив. Невдоволені такими роботами хіба що люди похилого віку, яким інтернет не потрібен взагалі. Вони думають, що роботи негативно впливають на конструкцію будинку. Однак це міф, запевняє заступник директора ЦЕЗу Леонід Кожух. В Красноармійську 10 типів під'їздів, і на кожен із них «Матріксом» було складено індивідуальний проєкт. Это все законно, все на основании документов, разработанных лицензированными организациями. Фирма имеет всеукраинскую лицензию. Конкуренция должна быть как между ними, так и у нас, у жителей, должен быть выбор. И право выбора должно быть. И отнимать право выбора у соседа, никто не имеет права. Зрештою, мешканці будинків, де вже проклав свої комунікації «Матрікс», до компанії претензій не мають. На нашому мікрорайоні відбуваються роботи по встановленню телекомунікації. В частності, в моєму домі, де я живу, 7-й, рядом 18-й дом, все нормально. Хорошо убрали, заштукатурили, шума не було слышно. Тарифи новий провайдер обіцяє конкурентоспроможні. Крім того, в планах компанії і впровадження соціальних проєктів. На сьогоднішній момент вже заплановано підключення 3 школ, 2, 9, 10 в 3 мікрорайонах – Южний, Хтерський і Лазурний, в яких буде розміщено відповідне обладнання, і в школах буде підключений інтернет на безвозмездній основі. Зразу встановлена DNS-фільтрація, тобто ограничений вредоносний контент. Тобто діти не будуть мати доступу до порносайтам, вредоносним сайтам і запрещеним сайтам, які мають содержати насилля і так далі. Клієнтську базу новий інтернет-провайдер «Матрікс» обіцяє поповнювати за рахунок доступних тарифів та якісних послуг. Тож, зрештою, чесна конкуренція піде на користь тим мешканцям міста, які не уявляють свого життя без всесвітньої мережі.